Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску Ігор Суркіс оголосив нового тренера «Динамо». Іноземець очолить клуб УПЛ. Форвард «Динамо» Бленуце готує позов до ФІФА. Рома близька до грандіозного обміну Довбика в клуб АПЛ. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Футболіст збірної України відмовився залишати «Динамо» за дуже великі гроші. Гравець «Динамо» і збірної України Микола Шапаренко міг нещодавно залишити клуб. За інформацією джерела «То таке», до Шапаренка у «Динамо» була зацікавленість від турецького Бешикташу. Президент турецького клубу вийшов на зв'язок з Ігорем Суркісом після чемпіонату Європи. Тоді «Динамо» запропонували стартову суму в 12 мільйонів євро. Але футболіст сам рішуче відмовився їхати у Туреччину та вирішив залишитися у «Динамо» надалі. Відзначимо, що зараз інтерес до Миколи приписують іспанській Жироні. Саме команда Віктора Циганкова і Ваната є фаворитом на підписання нашого українського Модріча. Колись Шапаренко дійсно називали українським Модрічем. Це було не тільки через зачіску, яку мав Микола, але й через його вплив на гру команди. Особливо яскраво це було помітно під час каденції Мірча Луческу. Тоді, 5 років тому, на піку Шапаренко коштував дуже великі гроші. І Суркісу варто було погоджуватися на пропозицію Ювентуса та інших грандів і продавати Миколу. Але президент «Динамо» вирішив залишити футболіста у Києві, унаслідок чого Шапаренко повністю деградував і перетворився в посереднього типу гравця клубу УПЛ. А тому можна зрозуміти, чому гравець відмовився від переходу в Туреччину. Там у Бешикташі треба пахати і відповідати за свою гру перед величезною армією болівальників. А от в «Динамо» Шапаренко може спокійно пішки ходити по-піжонськи по полю та не переживати за гру і результат, а тому навіщо щось ускладнювати. І саме Жирона зараз це єдиний клуб, який може врятувати кар'єру футболіста збірної України. Звісно ж, якщо цього захоче не тільки сам гравець, але й президент «Динамо», який ще нещодавно готовий був відпускати Миколу лише за 300 мільйонів євро. Друзі, а яка, на вашу думку, зараз ціна Шапаренка на ринку? Пишіть вашу думку в коментарях нижче. Провідний футболіст збірної України шокував Шахтар та готовий залишити клуб. Правий захисник Донецького Шахтаря Юхим Конопля може покинути клуб у найближчому майбутньому. За інформацією журналіста Ігоря Циганика, сторони поки не дійшли згоди щодо продовження контракту. Гірники запропонували футболісту нову угоду на покращених умовах, однак гравець висунув зустрічні вимоги, які суттєво перевищать початкову пропозицію клубу. Навіть після перегляду Шахтарем Конопля залишився незадоволений запропонованим варіантом. Гравець хоче отримувати 1,5 мільйона євро на рік. Повідомляється, що захисник розглядає сценарій із відходом з команди влітку, аби спробувати продовжити кар'єру в одному з європейських чемпіонатів. Ситуація може отримати розвиток у найближчі місяці. Конопля став занадто самовпевненим, якщо вважає, що його рівень футболу заслуговує на найвищий рівень зарплати в клубі. При всій повазі до цього футболіста, але Юхим грає за Шахтар тільки через те, що клубу потрібні українці для ліміту легіонерів. В усіх інших аспектах Конопля програє конкуренцію Вінісіусу Тобіасу, і якби Шахтар ще рік тому підписав би Крупського, то зараз Коноплі вже не було б в клубі. 1,5 мільйона євро, які Конопля хоче отримувати від Шахтаря, за даними ЗМІ, це дійсно дуже висока цифра, якої немає навіть у більшості бразильців Шахтаря. За ці гроші ти повинен бути на 2-3 голови сильніше за конкурентів, а Конопля таким не є. Його постійні привози, і як за Шахтар, так і за збірну, показують його справжній рівень. Друзі, а чи заслуговує, на вашу думку, Конопля на найбільший контракт в Шахтарі? Пишіть в коментарях нижче. А перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за перегляд. Рома близька до грандіозного обміну Довбика на форварда клубу АПЛ. Нападник кримського Рома Артем Довбик може покинути італійський клуб у зимове трансферне вікно, повідомляє журналіст Матео Моретто. За інформацією джерела, майбутнє 28-річного українця поки ще невідомо. У серпні він був близький до відходу на фоні інтересу інших клубів, але римляни його не продали. Зазначається, що у січні Довбика можуть обміняти на форварда Евертона Бету. Такий варіант існує серед керівництва Роми. Відзначимо, що Бето забив 2 голи у цьому сезоні у 18 матчах. На рахунку Довбика також 2 голи у 14 матчах. Воротаря збірної України бажає підписати один із найбільших клубів АПЛ. Лондонський Тоттенгем розглядає зміну воротаря у січні через нестабільну гру Гульєрмо Вікаріо.
За даними видання Team Talk, одним із ключових варіантів для Тоттенгему є український голкіпер Андрій Лунін, який вже довів свій рівень у Реалі, особливо під час тривалої травми Тібо Куртуа в минулому році. Тоттенгем дуже цінує його реакцію і гру ногами. Лунін може залишити Мадрид через брак ігрової практики. Перемовини повинні розпочатися вже найближчому майбутньому. Бленуце ухвалив рішення щодо майбутнього в Динамо і хоче звернутися до ФІФА. Румунський форвард київського Динамо Владислав Бленуце може зіткнутися з труднощами при зміні клубу до кінця сезону. Нагадаємо, нападник перейшов у Динамо у вересні з Румунського університету. Формально Динамо – це вже другий клуб Бленуце у поточному сезоні. Хоча за університетів він не грав у матчах основної команди. Проте він виходив на поле у матчі 3-ї румунської ліги за фарм-клуб університету 1948. Згідно з правилами FIFA, якщо команда виключена з турніру, її результати анулюються. Але у документах FIFA поєдинок Бленуце все ще зарахований, і це може завадити йому покинути Динамо та перейти у третій клуб в сезоні. За повідомленням румунських ЗМІ, нападник планує звернутися до FIFA, аби з'ясувати, чи буде зарахований той матч у його статистиці, і чи дозволиться йому залишити київський клуб для переходу в Динамо Бухарест. Стало відомо, чому Хачеріді залишив Одеський Чорноморець. Головний тренер Одеського Чорноморця Олександр Кучер підтвердив відхід низки футболістів з розташування моряків. Серед них опинився і досвідчений захисник Євген Хачеріді. За інформацією джерела, то таке, з боку самого футболіста не було жодного прояву непрофесійної поведінки. Але гравець отримав травму у важливий момент сезону та не зміг допомогти морякам у ключових матчах. Повідомляється, що Хачеріді сам попросив свій клуб внести в угоду пункт про можливість одноосібного розірвання контракту. Але ця опція завжди працює в обидві сторони. І так вийшло, що скористався цим пунктом саме клуб. Відзначимо, що в нинішньому сезоні першої ліги Хачеріді провів за моряків 10 матчів, не забив жодного голу. Полісся активно підсилює команду перед стартом другої частини сезону УПЛ. Клуб УПЛ Полісся найближчим часом оформить свій перший зимовий трансфер. Новачком житомирської команди стане центральний півзахисник Ліндон Емерлаху. 23-річний гравець збірної Косово виступає за румунський Клуж. Трансфер Поліссю коштуватиме у 1,5 мільйони євро. У нинішньому сезоні Емерлаху забив 4 голи і зробив 2 асисти за клуб у 24 матчах. Також він відіграв вже 12 матчів за національну збірну Косово. Повідомляється, що до Емерлаху передивлявся також Колос та інші клуби УПЛ, але Полісся випередило конкурентів. Стало відомо, хто очолить Львівські Карпати. Колишній журналіст Ігор Бурбас розповів, хто може очолити Левіїв. Головний претендент на посаду тренера Карпат – це 45-річний іспанець, а саме Фран Фернандес. Його останнім місцем роботи був клуб Мурсія, яким він залишив ще в літнє міжсезоння. До цього Фернандес працював в Алькорні та Тенерифе. Також тренер працював асистентом в Альмерії. Зазначається, що допомагають Карпатам у перемовинах з іспанським тренером 2 футбольні агенти та екс-гравці Дніпра Євген Коноплянка та Роман Зозуля. Офіційно Костюка призначено новим головним тренером Динамо Київ. Про це повідомив президент клубу Ігор Суркіс. До цього Костюк був виконувачем обов'язків головного тренера. Ігор Володимирович – талановитий тренер, який вже багато років працює в нашому клубі. Він виховав не одне покоління талановитих молодих гравців, багато з яких зараз виступають на найвищому рівні у європейських топ-чемпіонатах. Він добре знає динамівську молодь і не боїться довіряти молодим гравцям, які вже встигли проявити себе на рівні першої команди. Це тренер, який вміє знаходити правильний підхід до гравців. Керівництво клубу повністю довіряє Костюку і вважає, що він здатен вивести команду на належне місце в українському і європейському футболі, сказав президент Динамо Ігор Суркіс. Цікаво, що за інформацією Ігоря Бурбаса, Костюк отримуватиме таку ж заробітну плату, як і раніше на посаді старшого тренера команди Динамо Ю-19. Любі друзі, а як ви думаєте, чи правильно вчинив Суркіс, залишивши Костюка працювати в Динамо? Чи це чергова помилка від власника київського гранду? Цікаво було б почути вашу думку в коментарях. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну!